Четверо людей, які постраждали у масштабній ДТП на трасі Київ-Чоп, досі у важкому стані. Про це йдеться у повідомленні Житомирської облдержадміністрації. Інші четверо потерпілих почуваються значно краще. Одну жінку вже виписали з лікарні. Тіла восьми загиблих забрали рідні та близькі. Власнику маршрутки оголосили підозру та наразі обирають запобіжний захід. Його звинувачують в експлуатації авто у неналежному стані та допущені до роботи водія, який не мав на це права. Шофер загинув у наслідок зіткнення. Правоохоронці з'ясували, що той не мав належної категорії водійського посвідчення та дозвільних документів на перевезення. Він позичив мікроавтобусу товариша та мав повернути транспорт наступного дня. Одна з постраждалих заявила, що водій міг заснути за кермом, що і стало причиною аварії. Трагедія трапилася 20 липня на 127-му кілометрі дороги Київ-Чоп поблизу села Глибочиці Житомирської області. Мікроавтобус в'їхав у припарковану на узбіччі вантажівку. Внаслідок аварії загинули десятеро людей, дев'ять поранені, в тому числі п'ятеро дітей. Серед жертв громадяни Російської Федерації та Грузії того ж дня у міністерстві внутрішніх справ зібрали екстрену нараду для обговорення посилення заходів безпеки на дорогах. У міністерстві інфраструктури заявили, що посилять контроль за ринком автобусних пасажирських перевезень зокрема, вилучатимуть старі і непридатні для транспортування автобуси.